кажуть, що тато повинен займатися сином, мама – донечкою, мовляв, таким чином їм вдасться досягнути максимального порозуміння. Однак у нашому випадку з нашим героєм це правило не діє, тому що у нього дві донечки і доводиться шукати тяму у дівчачих справах. Сьогодні у випуску Василь Германюк – щасливий батько двох доньок, священник, який веде прямі трансляції богослужінь в інстаграмі. Любить подорожувати, читає книги про розвиток особистості. За кожну добру справу і старанність у навчанні мотивує доньок поїздками в кіно чи дитячий ігровий центр. Василь вважає себе демократичним татом, бо завжди намагається пояснити дівчаткам, що і як, а не просто так забороняти чи наказувати. І 9-річна Ангелінка – справжня татусева модниця. Любить вигадувати стильні образи для себе і молодшої сестрички. А також обожнює наводити марафет. Дуже товариська, постійно грає з друзями в шашки і дженгу. Привіт, Ангелінко! Ось кажуть, що в дівчачих справах розуміються лише дівчата. Розкажи, яким чином твій тато розуміється в таких якихось штучках дівчат? В мейкапі, моді і так далі. Так, тато розуміється деколи в моді. Він мені підбирає одяг, якщо треба кудись піти. А в мейкапі він не дуже розуміється. Я йому розказую, а він уважно слухає. Яким чином вам вдається доглядати, так справлятися з двома дівчатками? Чи доводиться так шукати справді тяму в їхніх таких дівчачих справах? Звичайно, доводиться, адже це ж дівчатка. Зараз навколо стільки всього з викликами щодо сучасності, це і в одязі, і в мейкапі, і так далі. І відповідно, хочеться також задовільняти якісь емоційні бажання діток, щоб вони відчували себе красивими як духовно, так і фізично. Тому я пропоную не гаяти часу, а вже розпочинати битву поколінь. Тату, ти знаєш, що моє захоплення – це макіяж. Я люблю цю справу. Ти робиш красивішими людей зсередини, а я тобі пропоную зробити людину красивішою ззовні. Ось тобі всі б'юті-інструменти, чаклуй. Який великий перелік інструментів, та я, напевно, що все ж таки розпочну з олівця, яким намалюю брові. Дуже важливо є, щоб не переборщити, щоб просто підкреслити красу Божого створіння. Тож, спробую. При виборі покликання чи професії варто дослухатися дитини? Звичайно, що варто. Тому що вона має робити те, що вибрала, з любов'ю. Їй має це подобатись. Бо дуже велика проблема, коли батьки кажуть, от ти маєш бути тим чи цим. Знаю багато сценаріїв з життя, коли не було успіху з просто бажань батьків. Якщо дитина щось хоче пробувати, їй треба допомогти зрозуміти. Якщо воно добре, підтримати і дати їй можливість розвитку. В тебе гарно вийшло. Ще кілька таких старань, і ти будеш вже професійним візажистом. Дякую. Дякую тобі за старання сильні. Молодець. Ангелінко, маю для тебе завдання. Ти знаєш, що я щодня, вранці і ввечері проводжу молитовні трансляції молитви в Інстаграм для тих, хто бажає бути в спільноті. Щонеділі ми транслюємо літургію. Сьогодні також буде трансляція, вона буде незвичною, тому що ми транслюємо в Тернополі, а не в Скалі-Подільській. І сьогодні в трансляції будеш задіяна ти. Нещодавно, проходячи навчання перед урочистим причастям, ти запам'ятала багато цікавих речей про християнське життя. Поділишся з тим усім, або бодай частково, на що захочеш, з моїми підписниками. Ось, бачиш, є телефон, який вже налаштований для прямих трансляцій, і ми зараз будемо мати спільну молитву. Добре? Добре. Вітаю, дорогі. Зараз я знаходжусь в Тернополі і маю нагоду сьогодні молитви. І
долучення своєї дочки Ангелінки. Хочу спробувати, як воно є, а ви згодом мені напишете, наскільки практикувати саме такий вид молитви і навчання. Добре? Слава Ісусу Христу! Сьогодні я вам покажу, як потрібно хреститися. Піднімайте праву руку, складаєте три пальці – великий, вказівний і середній. І два, які лишилися, тобто мізинний і безіменний, прикладаємо до долоні. Три складені пальці означають Пресвята Трійця, а два прикладені до долоні означають дві природи Ісуса – людська і Божа. Коли хрестимося, то промовляємо такі слова – «Во ім'я Отця, щоб Бог дарував нам мудрість, і Сина, щоб дарував нам здоров'я, і Святого Духа. Амінь». Я ще вам хочу розказати, хто такі християни. Християни – це люди, які хрещені, ходять до церкви, моляться і стараються бути такими, як Ісус. Молодець, Ангелінка, ти справилась. Я бачив, ти дуже переживала, тому що в прямому ефірі говорити і щось говорити побожне, таке, щоб правильно сказати, це вимагало неабиякої сміливості. Тому вітаю тебе з тим першим досвідом з прямою трансляцією і бажаю тобі успіху і надалі. Дякую тобі. Роль батька у вихованні дівчинки неможливо переоцінити. І дівчата у такому віці потребують особливої уваги, піклування, мотивації з боку тата. Саме тому наші герої сьогодні впоралися з цим, знайшли спільне порозуміння, спільну мову і цікаво провели час. Дякую тобі, Ангелінко, вітаю тебе з цією маленькою перемогою. Слухайся тата і успіхів тобі. Дякую і вам, отче Василю, за участь і, власне, за таку також перемогу в житті. І дуже хочу побажати, аби ви завжди прислухалися до побажань своїх дітей, своїх дівчаток і мотивували їх далі. Також хочу звернутися до тих, хто знаходиться по той бік телеекранів. Не ігноруйте захоплень своїх дітей, мотивуйте їх. З вами була рубрика «Битва поколінь». До нових битв, які завжди закінчуються перемогою обидвох. Вітаю! Дякую! Битва поколінь!